Слава Ісусу Христу! Шановні телеглядачі, ми знову з вами. Команда католицького телебачення «Віковічного слова» підготувала для вас новий випуск телепередачі «Огляд релігійно-суспільних новин». Дивимось! Виступаючи під час четвертої всесвітньої зустрічі народних рухів, префект дикастерії служіння цілісному людському розвиткові кардинал Тарксон закликав боротися з культурою байдужості. Пригадаємо, що так звані народні рухи зродилися в Латинській Америці. Йдеться про об'єднання убогих, робітників і селян, безземельних і безпритульних, корінних жителів, мігрантів, мешканців нетрів та різного роду неформальних поселень. Бідні, наголосив кардинал, не лише страждають від несправедливості, але борються проти несправедливості. Префект дикастерії наголосив, що необхідно поставити економіку на служіння людській особі, щоб вона була справедливою, повідомляє інформаційна служба Святого Престолу «Ватикан Ньюс». 35 тисяч мешканців селища Пейтолім, що на північному сході Уганди, будуть забезпечені водою, завдяки свердловині, на спорудження якої папа Франциск пожертвував 5 тисяч євро. Про це в інтерв'ю для Ватикан Ньюс розповів місіонер комбоніанського згромадження отець Марко Каноні, через якого папа передав кошти. Священник вже 50 років перебуває на місії в цьому напівпустельному регіоні. Отець Марко висловив вдячність Святішому Отцеві за його постійну турботу про бідних та про Африку. У Центрі миру і поєднання у Бійшівцях на Івано-Франківщині при францисканському монастирі блаженного Якова Стрепи відбулися реколекції під назвою «Пасхальна дорога учня». У реколекціях взяли участь 29 сестер-монахинь з різних куточків України та з різних згромаджень, передусім Римсько-католицької церкви, а також Української греко-католицької церкви. Цей час реколекцій був пережитий у слуханні Слова Божого в атмосфері тиші під духовним супроводом отця Станіслава Нуцковського. Під час духовних розмов служили також отець Міхал Сташак та отець Станіслав Пенкаля. Учасниці реколекції мали можливість поглибити свою віру і зав'язати ближчі стосунки з Господом, повідомляє інтернет-портал Львівської архідіецезії. Католицький медіа-центр повідомляє про те, що місіонери облати Марії Непорочної запрошують молодь на 13-й християнський фестиваль «Подих життя», який відбудеться на Вінниччині у Тиврові, молодіжному центрі імені Йоанна Павла ІІ. Захід відбуватиметься з 20 по 25 липня на території санктуарії Матері Божої Тиврівської та мучеників за віру в Україні, де знаходиться чудотворна ікона. Цьогорічна тема фестивалю «Отче наш» – це буде час роздумів над темою батьківства як у фізичному, так і у духовному вимірах. У цьому допомагатиме учасникам єпископ Едуард Кава. У програмі передбачені різні свідчення родин, розмови про місійний вимір та волонтерство. У програмі щоденна Євхаристія, адорація присвятих дарів, конференції, праця в групах, майстер-класи, хресна дорога та веселі вечори для молоді. У суботу разом з парафіянами відзначатиметься відпуст Божої Матері Тиврівської. Християнський театр «Еммануїл» імені Короля Войтили з парафії Святого Йоанна Павла ІІ у Львові повертається до норм діяльності у армії та в'язницях. Зауважимо, що окрім в'язниць, театр виступав в більшості військових частин львівської землі. Нещодавно у військовій радіотехнічній базі в Ков'ярах відбулася вистава, яка представила євангельську притчу про 10 дів. Вистава несе біблійне послання завжди бути готовим до прийняття Божої благодаті. Солдати згадували попередні виступи театру, тішилися, що життя як в душпастирському, так і в театральному вимірі повертається до норми. Ось таким був сьогоднішній випуск новин. Ми дякуємо, що з-поміж інших телеканалів та телепередач ви обираєте католицьке телебачення EWTN Україна та огляд релігійно-суспільних новин. Залишаємось з Богом! Слава Ісусу Христу!